Аеророзвідка. Без неї важко уявити проведення штурму чи контрбатарейної роботи. Бійці новоствореного батальйону «Очі Яструба» зможуть координувати подібні операції в режимі наживо. Раніше збір, аналіз та обробка даних займали значно більше часу. Пілоти працюють десь 5-6 годин. Коли оператори повернувся, і оператор, і пілот поверталися вже на базу, вони займалися розшифруванням цієї інформації. Це ще займало десь від 5 до 7 годин. І інформація, яка вже попадала до командування, вона мала як мінімум термін десь годин 12. Головний принцип роботи очей Яструба – багаторівнева аеророзвідка, яка складається з отримання інформації з камер спостереження, комерційних дронів, індустріальних коптерів, тактичних і стратегічних безпілотників, а ще з космічних супутників. Завдяки цьому бійці підрозділи зможуть сканувати територію площею у 960 квадратних кілометрів. Бригада потребує там два екіпажі з такою-то технікою для виконання такої-то роботи. У нас є ці люди, у нас є ця техніка. Опа, група збирається, готується до виїзду, виїжджає, починає працювати. І так, це буде в різні роди військ. Хто буде потребувати, тому ось, в принципі, з тим будемо намагатись працювати. У команді аеророзвідників є аналітики, які можуть оперативно комунікувати з командуванням. Та й узагалі, на думку бійців, новий оперативний вид комунікації між групами солдат, аналітиками та командуванням є однією з найважливіших переваг. До прикладу, ми поєднуємо FPV-дрон, поєднуємо Mavic. На Mavic чіпляємо ретранслятор, тобто в нас вже є якийсь один комплекс, вже є другий комплекс, у нас є люди-спеціалісти по одному, у нас є люди-спеціалісти по другому. Їхні роботи ми поєднуємо, робота стає зразу ефективнішою, так? Помимо їхньої стокової роботи. Сьогодні «Очі Яструба» вже мають штат операторів, пілотів і аналітиків. Нині збирають кошти на доукомплектування підрозділу та готуються виконувати завдання з розвідки. Євген Бригар, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».